МФК «Миколаїв» нарешті випробував новенький газон на центральному міському стадіоні після його реконструкції. Вчора в рамках Кубку України корабели зустрілися з Чернігівською «Десною». До виходу у третій етап розіграшу Кубку України МФК «Миколаїв» уже без проблем здолав Прикарпаття та мінімально обіграв Чорноморець. Десна саме з матчу з корабелами розпочала свій цьогорічний кубковий шлях. У чемпіонаті команди зустрічалися 22 рази і чернігівці частіше святкували перемогу. На сьогодні команди грають у різних дивізіонах. Десна у цьогорічному чемпіонаті третя у прем'єр-лізі, «Миколаїв» – 10-й у першій. Такий розклад дозволив тренеру Десни випустити на поле менш досвідчених футболістів, але це не ослабило чернігівську команду. Тим не менше, саме миколаївці відкрили рахунок у цьому протистоянні. На 18-й хвилині після подачі від Попова Сондей розпечатав ворота Десни, прицільно пробивши у ближній від воротаря кут. Однак гості не стали баритися з відповіддю. За 2 хвилини Картушов встановив у матчі рівновагу 1-1. Миколаївці продовжили атакувати, чергову небезпеку біля воріт суперника створили на 26-й хвилині. Кравченко міг забивати фактично з 3 метрів, але поцілив у поперечину. А от Десна своїм шансом скористалася. Захисники корабелів розгубилися у власному штрафному майданчику, і Філіпов розстріляв ворота господарів з лінії воротарського. Крюков був безсилий – 1-2. У другому таймі миколаївці забили вдруге. Кравченко прорвався по флангу і подав у воротарський майданчик Десни. Бугай замикав, але його удар кіпер чернігівців парирував. А от на добуванні уже не встиг. Войцеховський зрівняв рахунок у матчі. І знову-таки Десна відповіла швидко. Легковажно зіграв у воротах Крюков, за що і був покараний голом від Філіпова. 2-3. Останній м'яч у матчі забили вже у доданий час. Арбітер вилучив Кравченка, і Десна у більшості забила свій 4-й гол у матчі. Дубль оформив Картушов. Таким чином 2-4 на користь Десни, і вона проходить далі. Миколаїв, відповідно, припиняє боротьбу за Кубок України. Прем'єр-ліги ми понадіжніше граємо. Сьогодні достатньо багато моментів було у наших ворот. Суперник створював. Ну і ми не затягували, одразу відповідали, тому 2 голів хазяївам не вистачило. Почали грати. Такой, я бы не сказал бы, в авантюрный футбол, но болельщики погнали, ребята сами почувствовали, что могут, вы видели, были моменты, мы могли и сравнять, а там уже как бы игра дальше бы слаживалась. Но одна ошибка и счет на табло. Кубковий матч «Миколаїв-Десна» повернув великий футбол на основний газон центрального міського стадіону. Ребята, коли вийшли після розмінки, говорять, на таких полях приємно грати. Це дійсно, весь город, всі хотіли, щоб обновити газон. І посмотрите, йде полив, м'яч швидкий. Футбол в этом приобретает только зрелищность, возрастает скорость командная. Очень-очень здорово. Нагадаємо, Юрій Чаус тільки третій матч проводить біля керма команди, виконуючи обов'язки головного тренера МФК «Миколаїв». Від своїх підопічних чекає більшої агресивності у нападі. Проявити її корабели зможуть уже цієї неділі. На домашній арені приймають черговий матч чемпіонату проти «Гірник Спорту». Тетяна Коренківська, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».